Рубль котиться у прірву. Російська валюта встановила черговий антирекорд. Долар сьогодні коштував 65 рублів. За євро давали понад 72. Це найнижчий курс на московській біржі за останні півроку. Російська валюта дешевшає, бо падає світові ціни на нафту. Це головний чинник. На тлі кризи рубля у Росії не припиняють знищувати санкційних продуктів. Кадри розчавлених сирів, городини, садовини і спаленого м'яса з'являються чи не щодня. Путіна закликають скасувати скандальний указ, мовляв, ідея знищення харчів – вершина цинізму, адже в Росії за межею бідності живе понад 20 мільйонів людей.